Єднання заради миру у День Соборності. Представники різних церков спільно молитимуться за завершення війни в Україні. На площі Шептицького в Івано-Франківську зберуться священнослужителі Української греко-католицької церкви, Православної церкви України та Римо-католицької церкви. Разом вони проведуть молебень за перемогу у війні. Дату для цього обрали символічну – річницю злуки з УНР та УНР. Кажуть, у часи ворожого наступу нація має залишатися єдиною. Ми повинні зібрати. Ми повинні прийти, ми повинні помолитися, звернутися до Бога. Ми повинні все робити, можливе і неможливе, все від нас залежне, що нас об'єднує. А День Злуки – це той день, який єднає усіх людей з різними політичними поглядами. Перед початком молитви відбудеться процесійна хода. Віряни пронесуть вулицями міста чудотворні ікони Івано-Франківщини, зокрема Гошівську, Манявську, Крилоську та інші. Кожна конфесія виносить ікону, яка є шанована у неї. Але в нас немає Матері Божої ні православної, ні католицької. У нас єдина Матір Божа. Але ми виносимо ці ікони, через які наші люди, наші предки випрошували ласки і милості для себе. І ми маємо ту можливість. І, напевно, прийшов час зрозуміти і усвідомити святе Євангеліє. Просіть і дасться вам. Тому ми всі разом, об'єднані, будемо просити у Бога тієї ласки про завершення тієї війни. Священнослужителі називають молебень історичним та сподіваються, що спільна молитва сприятиме подальшому єднанню українців. Звернення за молитву підписало 4 митрополити. І думаю, що я прослідковував, не було такої ще події. Це дуже важливо, щоб, може, і ця перша молитва така спільна, тут і в Франківську, про мир в цей День Соборності, дасть початок цієї подальшої спільної молитви усіх християн нашого міста. Розпочнеться молебень 22 січня о 16:00. У цей час у всіх храмах області битимуть у дзвони і також відбуватиметься молитва за мир. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.